На Рівненщині поліція разом з військовою прокуратурою затримали на хабарі головного лікаря Рівненського обласного клініко-діагностичного центру Романа Шустика. Як повідомили в поліції, чоловік вимагав у кандидатки на посаду біолога 2000 доларів за працевлаштування. Затримали його в робочому кабінеті. Суму неправомірної вигоди посадовець отримав декілька етапів. В час останнього траншу його було затримано. Перевіряється причетність затриманих та інших осіб до даного злочину.